Доброго дня, добродії. Сонце вже далеко. Я на Зеленому морі у тренажерному залі. Сьогодні буду займатися на культиваторі лан суцільною обробкою пропольника. У міжрядді кукурузи. Кукуруза ще не зійшла, бур'янець вже витикується. Ось так виглядає налаштування даного пропольника. Все, з Богом, поїхали, побачимо. Так, працюю. Якщо в рядочку замало ширини, проходжу двічі. До зустрічі.